Дякую вам за зацікавлення теми нашої прес-конференції. Сьогодні ми вас скликали для того, щоб поговорити про, мабуть, на практиці дізнані нами особливості роботи Служби безпеки в чинній владі. Перепрошую, що все трошки хаотично є. Ми прес-реліз буквально зараз доробляли, бо щойно дізналися, що Служба безпеки вже знайшла в цьому не просто якісь дивні моменти для них, але й кримінал, на їхню думку. Тому дякую вам, що ви прийшли. Зараз ми починаємо нашу прес-конференцію. На прес-конференції бере участь Володимир Петрович, історик, дослідник визвольного руху, екс-директор Державного музею архіву СБУ, який займався розсекреченням історичних матеріалів, а також Руслан Забілий, директор Національного музею меморіалу Турмана Лонського. Це музей, створений в колишній в'язниці КГБ. Зараз це приміщення належить Службі безпеки України. Історик теж, який займається науковим дослідженням, який, власне, був вчора і затриманий. Хвилин 15, напевно, виступлять наші учасники. Після того, прошу, можете задати всі запитання. Дякую, прошу до слова Володимира Петровича. Доброго дня. Як відомо, Служба безпеки володіє одним з найцікавіших архівних масивів, які висвітлюють історію України ХХ століття. Ці документи дісталися їх в спадок від краю репресивної системи Радянського Союзу. Відповідно, це документи, які, по суті, висвітлюють функціонування цієї системи, починаючи від чрезвичайної комісії, та закінчуючи КГБ з 20-х до 80-х років. Протягом останніх років проводилася системна робота з їх розсекречення і їх оприлюднення для того, аби вони висвітлили маловідомі сторінки української історії. Відповідно, нами було розмножено, скопійовано і розповсюджено через засоби масової інформації, через різноманітні сайти тисячі документів, які висвітлювали маловідомі сторінки української історії. Власне, ці документи послужили поглибленому погляду української історії, відкрили дуже багато її білих плям. Через це, очевидно, як тільки змінилася влада, як до влади прийшла команда Віктора Януковича, яка не приховувала своїх проросійських симпатій, дуже швидко почала згортатися ця робота. Спочатку було призупинено розсекречення, яке не відбувається, потім було призупинено повно електронної бази електронного архіву цих документів. Далі це, очевидно, вилилося в відомі вам кроки ініціативи міністра освіти Дмитра Табачника, а зокрема вилучення певних періодів і особистостей з історії України. Подія, яка сталася вчора, показує, що крім цього дійшло зараз вже до того, що влада вдається до безпосереднього залякування істориків, які займаються незручними для неї питаннями українського минулого. І це означає, що цензура, яку запроваджує влада на засоби масової інформації, яку ми всі разом з вами відчуваємо, зараз поширилася і на українське минуле. Я думаю, що зараз найцікавіше і найбільше вам розкаже безпосередньо Руслан Забілий, який став однією з перших жертв в галузі історії політики нової влади, який детально розповість про те, що сталося з ним вчора і як, власне, поводилися з ним співробітники Служби безпеки України. Дякую. Прошу до слова Руслана Забілова, історика, директора Національного музею меморіалу жертв окупаційних режимів Турмана Лонського у Львові. Доброго дня. Отже, кілька слів про те, власне, чому я займаюся історією визвольного руху і чому я працюю в цьому музеї. Я був одним з ініціаторів створення музею Турмана Лонського, і в минулому році з погодженням із громадськістю, коли вже було створено музей, я був призначений в системі Служби безпеки директором цього музею. Музей теж належить до структури Служби безпеки і, відповідно, працюючи в музеї над тематикою репресій, діяльності радянських органів влади і так далі, я мав можливість, як будь-який історик, працювати із документами в різних архівах, в тому числі і архіві Служби безпеки в Києві. Вчора я приїхав в Київ в 7:30 ранку поїздом в службову поїздку, яка була пов'язана із діяльністю музею. Мене зустріли 6 співробітників Служби безпеки, які не представилися поіменно, сказали, що
вони є працівниками служби, і запросили сісти в машину, проїхати з ними в приміщення СБУ. Там мене протримали 14,5 годин в процесі. З'ясовувалося питання моєї історичної тематики, сфери зацікавлення історією, чим я займаюся, що я досліджую. Також після пояснень, які співробітникам здалися, очевидно, невичерпними, мені було запропоновано добровільно віддати особисті речі, які зі мною були. Це ноутбук і хард-диск для перевірки на наявність інформації, документів історичних під грифом «таємно», цілком таємно, які нібито були несанкціоновані, зняті з комп'ютерів УГДА СБУ. Є кілька осіб підозрюваних, цифра називалася 19 людей, яких перевіряють. І відповідно цю процедуру маю пройти і я. В результаті того всього, коли я в співробітників запитав, на якій підставі проводяться такі дії, щоб мені представили документи, чи є якась вказівка керівництва служби, чи є санкція суду про вилучення моїх матеріалів. І в результаті було сказано, що якщо я не даю добровільну згоду на це, то працівники Служби безпеки зроблять це самостійно. Ці всі матеріали були вилучені. Верніше, речі були вилучені. Отже, що там знаходилося? Там знаходилися документи, які стосуються історії визвольного руху, з якими працювали історики 2, 3, 5 років тому, які також, з якими я працював в Галузевому державному архіві Служби безпеки, які були скопійовані і перебували у вільному доступі для десятків, сотень істориків, не говорячи про широке коло зацікавлених цією тематикою. Окрім цього, там були мій науковий доробок, публікації, які готувалися до друку, особисті речі приватного характеру, сімейні фото і так далі. Електронна бібліотека, все те, що необхідно для роботи історика десь в інших умовах, не домашніх. Отже, коли я запитав співробітників вже в кінці нашої розмови в 22-й годині про те, коли ці речі будуть мені повернуті, мені відповіли, що невідомо, коли це буде зроблено. Відповідно, сьогодні зранку я звернувся із заявою до голови Служби безпеки про те, щоб мені роз'яснили дії співробітників і також повернули ті речі, які були вилучені. Мова йде про те, що мені дали зрозуміти, що власне я мав би себе почувати шпигуном, який розповсюджує документи, хоча історичні, які власне давно розсекречені і крім історичної цінності іншої не мають. З огляду на це я вважаю, що це є тиск на тих людей, які займаються дослідженнями цієї тематики. Тому я десь схиляюся до думки, що, мабуть, я не перший і не останній, з ким з істориків будуть мати справу наша спецслужба, і це десь попередження, мабуть, застереження, бо в такому випадку можуть прийти додому до будь-кого з істориків, затримати будь-кого, перевірити на наявність матеріалів, чи немає там державної таємниці. Дякую, Руслане. Хочу вам повідомити також, що сьогодні, 9 вересня зранку, коли співробітники Національного музею меморіалу Тюрмана Лонського прийшли на свої робочі місця, їх не допустили тут. Тобто ні дирекція, ні співробітники не мали можливості від робочих місць мати доступ до своїх комп'ютерів і до будь-яких особистих речей, які людина може тримати в себе на роботі. І
Єдине пояснення, яке звучало, що це є вказівка керівника обласного управління Служби безпеки. Більше жодних пояснень не було надано. Дякую. Зараз передаю слово ще Володимиру Вітровичу. І ще додам найсвіжіші новини, які ми буквально роздрукували за кілька хвилин перед тим, як почалася наша прес-конференція. Отож, повідомлення з сайту Служби безпеки України. Службою безпеки України порушено кримінальну справу за фактом підготування до розголошення співробітником СБУ відомостей, що становлять державну таємницю, тобто за ознаками злочину, передбаченим частиною 1 статтею 15, статтею 328 Кримінального кодексу України. Встановлено, що співробітник СБУ забілий РВ з метою передачі третім особам несанкціоновано зібрав відомості, що становлять державну таємницю. 8 вересня 2010 року, після прибуття з Львова до Києва, він був затриманий із цими відомостями. Наразі встановлюється коло осіб, яким призначала зазначена інформація. Отож, я як законопослушний громадянин готовий допомогти слідству і заявляю, що коло осіб, яким призначала зазначена інформація, є надзвичайно широким. Заявляю, що до цього кола належать і присутні тут журналісти, тобто ви теж причетні, ви теж є співвинуватцями цього злочину, тому що мова йде про документи, які були розсекречені протягом 2008-2010 року. Мова йде про ті документи, які мали за завдання поширюватися серед громадськості для вивчення їх істориками, журналістами, для пізнання українського минулого. Мова йде про ті документи, які не містили жодної інформації, що може вважатися державною таємницею, хоча б тому, що практично всі ці документи стосуються політичних репресій. А згідно закону України про державну таємницю, жодна інформація про порушення прав і свобод громадян не може вважатися державною таємницею. Отож, якщо підсумувати всю нашу сьогоднішню інформацію, то можемо побачити, що співробітники СБУ, сьогоднішні співробітники СБУ не лише намагаються приховувати злочини тоталітарного режиму. Напевно, вони їм настільки сподобалися, що вони намагаються зараз копіювати їх в сьогоденні. На жаль, ми з вами стали свідками застосування практики 1937 року у 2010 році. І від нас з вами буде залежати, чи ця практика буде далі поширюватися, чи ми зупинимо цю практику і не допустимо її подалі. Як колишній співробітник СБУ, я знаю, що ця служба завжди жалілася на мале фінансування, на те, що немає коштів для розгортання серйозної діяльності. Тож я пораджу теперішньому керівнику Служби безпеки і його безпосередньому шефу, президенту Януковичу, витрачати кошти платників податків не на спецоперації проти істориків, не на спецоперації затримання істориків і науковців, а все-таки зосередити свої зусилля на боротьбу з корупціонерами і шпигунами, що є головною функцією Служби безпеки України. Дякую. Дякую. Хочу також ще уточнити, що рішення, ми не знаємо, як приймалося рішення про відкриття кримінальної справи, але вчора, під час цієї довжелезної розмови, Руслану Забілому не було повідомлено жодних таких речей. Сьогодні, після кількох дзвінків, не було виголошено жодного звинувачення. Сьогодні після кількох дзвінків прес-секретаря Марини Остапенко, Володимир Вітрович з запитаннями, що ми плануємо робити надалі. І з відповіддю його, що так, ми звертаємося до громадськості і будемо говорити з журналістами про те, що таке відбулося. Моментально на сайті Служби безпеки з'явилася інформація про відкриття кримінальної справи. Отже, ми бачимо, що Служба безпеки, мабуть, ще хотіла і залякати, щоб історики не зверталися до медіа, не зверталися до громадськості, не розказували, що з ними роблять, коли їздять з Києва до Львова, з Львова до Києва з відрядження. Дякую. Тепер можете задавати, будь ласка, питання. Прошу. Так, прошу, Ігор. До пана Руслана, а як ви пояснюєте, чи є у вас є ідеї, з чим це саме може бути пов'язано? Можливо, з якимось конкретним документом чи конкретною темою та в рамках досліджень визвольного руху, яким ви постійно займаєтеся? Є у вас внутрішнє відчуття, що це? Звичайно, таке відчуття є, тому що всі наші розмови довжелезні точилися навколо одного, навколо тематики визвольного руху, моєї теми історичних зацікавлень, і також десь звучали такі пропозиції, що можливо краще би було займатися непрофесійною історією, працювати десь в школі вчителем, і там можна зробити кар'єру. Тобто, так чи інакше, я вважаю, що, власне, йде мова про те, що зараз, мабуть, не дуже вигідно